На розквітлому лузі стежка сміється. Танцюють волошки, під вітру спокійний прибій. Спинися на хвилю, отут, де красується поле, де мріє кульбаба. Спинись на розквітлому лузі. Він горів, як порося, смажений примусом. Налетів на людей, що культурно собі стояли в черзі за цитринами. Порозбігались усі як один. На щастя, взялось кілька міліціонерів. Одразу вкинули його в машину і помчали в бік Лук'янівки. А черги ми таки достоялись. А як же? Що то за святковий стіл без цитрин? Кубло бандитів, кабіністів. Злодіїв, гвалтівників у стольному засілі місті, як партія більшовиків! Може, я десь ваше прізвище чула? Стус. Василь Стус. У вас велике майбутнє. Другий рік я в цьому місті. Кажуть, воно найкраще на землі. Може, для кого й найкраще. Тільки не для мене. Слухається справа у звинуваченні Самуїла Шварцбарда в умисному вбивстві Симона Петлюри. Слава Петлюрі! Ми надамо вам зброю, амуніцію, навіть підтримаємо військом. Галичина, Волинь, Волмщина підходять до Жечі Посполитої. Мій народ мене не зрозуміє. Вогонь! Вогонь! Ще не побачу твого обличчя. Ні сьогодні, ні взагалі. На колені, петлюровська сволоч! Може, не пустимо їх в наш Київ? Яка незалежність? В Києві сидять більшовики. Кого підтримувати? Кого визнавати? Народ України. Не було і нет такого народу, і государства такого не було. Малоросія. Бо що було, єсть і буде. Кому з них зараз потрібна вільна Україна? Їм потрібна територія, копалини, хліб, звісно, і населення. Четвертий пішов! П'ятий пішов! Слідуючий! Не суперечки, а дії потрібні. І я буду діяти. Бо завтра ми прокинемось у Червоному Києві. Вогонь! Вперед, хлопці! Ви романтик, місті Петлюра. Я реаліст. Парижі у Петлюри повнісінько ворогів. Дешевше знайти вбивцю на місці, аніж витрачатися на відрядження співробітників з центру. Хто це зробить? Є кандидатура. Тільки не обертайся. Мені здається, за нами стежать. Перепрошую. Впізнаєш? Ми доведемо світові, що єврейські погроми в Україні – справа рук Петлюри. Петлюра, німецький шпигун! Почитайте. Що творив Петлюра на Україні? Пахне авантюрою, товаришу Володін. Ось так він виглядає зараз. Суду необхідно знати мотиви цього злочину. Мотив один. Помста. Тінику. Де ти? Плювати хотіла на тебе і на твою Україну Європа. Що ж, Жане, залишається одне. Битись до кінця. Шевченко государь помиловал, а вы хотите, чтобы он остался здесь навечно? Он даже в бреду опасен. Царь звільнив мене! А я ще кусак побігучий. Если он сбежал, шпицрутанов ему не миновать. Прочь! И раз! Веселей! А потому что я спросил всех этих шпицов! Господин Фанферт назвал шпицрутаны варварством. Что? Нет, смертельно! Ваше высокородие! Осмелюсь спросить, где мусульмане? Враг отбит. Много водки вчера сожрали. Да помните. Это им, так сказать, в назидание. Хочешь? Птахи выпустить. Хочу.
зачем вы меня рисовали? Вы помилованы царем и мною. Что за цирк? Извольте объясниться. Желаю говорить с вами в более камерной обстановке. В воротах форта торчало. Хоть что-то приятное от Шевченки. Мы не до дома, Трубо. Тоди, втекай. Я король. Я король Польщі. Великої Польщі. Визнаю тебе гетьманом всієї України. А на який лад нам сильний польський король? А вони зможуть повернути права козакам. А ти віриш ляському королю? Не вірю. Та заради влади він на все піде. Мишель думає зробити так, щоб від Хмельницького пшик лишився. Проголошую цей день утворенням нової держави України. Кохання спопиляє мою душу. Її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя. Не за власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села. Ти збираєшся воювати з ляхами? Я хочу їх перемогти. Я сам поведу військо проти Хмельницького. Проти Хмельницького. Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу. Братвою Бовдора стоїть син Каменяра. Чудай. Петро Іванович Франко. Народний депутат. Ти не уявляєш, в що ти вляпався. Товаришу Франко, ми на вас чекаємо. Андрюха! Поїдемо в Київ. Моя родина. Ви за родину не хвилюйтесь. За ними особисто наглянемо. Тепер ви завжди будете під нашим пильним наглядом. Послухайте, я вчений. Я допомагаю вам вирішити проблеми голоду в вашій країні. Ви ж не тільки вчений. Я читав вашу справу як квантюрний роман. Заснування пластинського руху. Організатор, командир першої льотної ескадрилі Української Галицької армії. Тримайте! Бойовий вигляд йшов варті тільки ордени і пістолет від самого Семена Петлюри. Зрозумію, якщо заарештують тебе, всі наші справи кінець. Твоя смерть і люди лежать на вулиці. Якщо ви плануєте вийти з цього кабінету, нам треба поставити свій підпис. Ось тут. Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ. Волею українського народу! Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротись за повне визволення всіх українських земель.